Ляльки, які допомагають пізнавати світ. У фортечній галереї «Бастіон» свою колекцію ляльок з різних країн у національних костюмах презентувала ведуча програми обласного телебачення «Галичина» Галина Філіпова. Їх вона збирає уже чверть століття. За цей час колекція налічує 150 ляльок. Колекційними ляльками не побавишся. Ними можна милуватися, обережно торкатися, розглядати їхні строї, личка, безліч мініатюрних деталей декору. Найменша важить 10 грамів, найбільша – 1,5 кілограми. Експонати виготовлені із найрізноманітніших матеріалів – порцеляни, пластмаси, металу, дерева і навіть глини. Доглядаю я їх. Я їх просто, щоб вони не забруднювалися, я слідкую за ними, я змухую з них пил, я вмию їм личка, я чищу їхній одяг, я дивлюся, щоб міль там не завелася. От, обов'язково, я з ними розмовляю, я більше дізнаюся про країну. Це не то, щоб ляльки, гратися ляльками, це не ті ляльки, якими граються. Це ляльки, якими милуються і завдяки яким стають розумнішими. Перша пара куплена за кордоном – танцюючі ляльки з Болгарії. Нещодавно колекціонерка придбала нові експонати у Греції. Каже, завжди купує пару. Він і вона у національному одязі тієї країни, з якої привезені. Намагаюся їх парами придбати, привезти, замовити, щоб це був чоловічий і жіночий народний стрій тієї країни, в якій я є, або в якій є мої рідні, близькі, знайомі, друзі. І я їх не шию, я не роблю ці ляльки, я їх не шию для них одяг. Можливо, воно прийде з часом. Поки що я вивчаю їхній одяг. Велика частина колекції – ляльки України. Здебільшого це переодягнені у гуцульський одяг, барбі та кени або звичайні пластмасові ляльки. Є кілька подарованих авторами дуже популярних зараз ляльок-мотанок. З часу попередньої виставки колекцію поповнили ще ляльки із Сеулу, Молдови, Польщі, Італії та Іспанії. Захоплення Галини Філіпової підтримують також її рідні, друзі та колеги. Вони поповнюють колекцію новими експонатами із різних країн.